Друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу серію відео про продажі на фотобанках, фотостоках. В цьому відео ми розповідаємо про фото, які продались на різних сайтах, на різних фотостоках більше, ніж за $1. Вибачайте, що так з запізненням продаю статистику. iStock в 20-х числах наступного місяця тільки подає звіт про продажі за попередній місяць, тому зараз буде звіт за місяць березень, а в зв'язку з тим, що ще були великодні свята, враховуючи те, що ми живемо ще в селі, є багато домашніх там справ і клопотів, публікуємо і записуємо відео при можливості. Розпочнемо з коротенької статистики по фотобанкам. Отже, за березень у нас Shutterstock продав 195 файлів, iStock 104, Adobe 89, Dreamstime 18, BigStock 22, 123, Rev 34 файли, Deposit Photos 37, Canstock Photo 2, Alamy 2, Pixta 15. Pond5 вже десь на протязі 2 місяців взагалі нічого не продає. Чомусь він затих, не можемо зрозуміти поки що чому. Загальна кількість 518 файлів. Отже, перший у нас фотобанк 123RF. Це фотографія палаючих смолоскіпів. Був у нас такий захід з однієї політичної сили вечором. І мене запросили познімати отакий їхній захід. Там були смолоскипи, було багато людей. Вечір, вийшло так атмосферно, і ця серія непогано продається. Ця фотографія продалася за $1.10. Фотка зі смартфона, ескаватор вкопає траншею для електричного кабеля. Продалася за $1.30. Також 123RF, текстурка, дуже часто продається на різних сайтах. Купили за $2.50. Це іскри ми фотографували на фотобанки, отакі теж текстурки, розмиті в кружечки, в букешечки. $1.60. Наступна фотка Adobe Stock за $1.70. Це ми були в Буковелі. Фотка зі смартфона. Знову ж таки, гідроізоляція будинку. $1.80. Остання зйомка зимова наша з нашим Діксі собакою. Вийшли ми в ліс на прогулянку. Зняли таку серію, купили за $1.90. Тема локдауну, карантину, теж ми були на якомусь заході, зняли цю масочку, висіла на барній стойці, за $1 купили. Здача крові на аналізи, купили за $2. Також Adobe Stock, текстурка, падаючий сніг на темному фоні, купили за $2.70. Це я вставляв вдома вікна. До речі, фотка Editorial, бачите, є логотипи від ES. Котрий раз переконуюсь, що Editorial нічим не гірше продається, ніж комерційна ліцензія. Так що можете грузити з логотипами, тільки правильно описуйте, правильно атрибутуйте. Купили за $3.10. Також Adobe Stock, це нова тема, популярна квітка, ну не квітка навіть, а дерево. Зараз в тренді, воно можна сказати, через всіх тих, хто займається сільським господарством, зараз її замовляють активно, називається павлонія. Ми були там у знайомого, він вирощує їх, саджанці такі розводить, і один знайомий купляв, а я з ним заодно пофоткав ці всі рослинки, і теж вони непогано продаються. Купили за $3.30. Це зимовий ліс дрона, просто взлетів вид зверху. $3.40. І останній файл на Adobe, це було відео, купили. Продалося за $35. Ми теж поставили на кухні чорний фон. І просто дружина підкидувала знизу муку. Вийшло такий відосик, який комусь пригодився, і його купили за $35. Такий приємний бонус для нас. Так, наступний сайт, це у нас іде Alamy. Alamy дуже рідко продає, але продає, ну, в принципі, плюс-мінус як Adobe, нормальні ціни там. Цю фотку купили за $1.10. Зараз у нас вже йде Getty Images сайт, iStock так званий. Зараз цю фотографію купили за $1, клавіатура ноутбука. Також ліс з дрона купили за $1.20. Текстурка з валюти купили за $1.30. Це ми теж були в Карпатському селі вечором, і на тривалі витримці за штатива отакі розмиті вогники.
автомобілів. Купили за $1.30. Теж з цієї серії, де розводять рослини павлонію. $1.40. Це такий парник. Наступна фотка з серії з смолоскипами за $1.50. Наша доця Яна про цю серію розповідав. Серія під коронавірус знята. Така імпровізована масочка на зеленому фоні доця. $1.80. Знову ліс з дрона. $2. Це фотошоплена маска на Франкліні. $100 купюрі. $2.20. Хлопці також маски прифотошопив їм. Була у нас серія з дитячого майданчику. Оригінальне фото продалось взагалі там лічені рази. Оце фото непогано продається в масках. $2.40. А будівництво, фотка зі смартфона, $2.50. Це такий колажик, сет, набір масочок, вирізаних на білому фоні, ізольованих. $2.60. Також iStock. Є така в мене серія з різними прапорами, теж непогано продається. Це в мене є ілюстрації, прапори окремо на тканині, накладені на текстуру. І ця безпосередня фотка продалась за $3.20. Це вже у нас пішов депозит фотос. Також продав едіторіал фотографію за $1.04. Це монтаж вхідних дверей. Теж непогано ця серія зайшла. Бачите, логотипи не затерті, ні на рукавиці, ні на шуповерті. Фотки продаються нічим не гірше, ніж комерціал. Знову прапор. Цього разу це вже на Піксті продажа за $1.30. До речі, Пікста японський сайт і купили японський прапор. Наступна фотографія продався сінгл такий жирний на Піксті за $14. Це старенька фотографія котика нашого. Дуже був такий хороший котик, вже його нема в нас, але він продовжує продаватися і приносить нам дохід. Фотка зі смартфона. Це перекриття будинку. $1.25. Це саме текстурка лакованого дерева, тільки інші кадрування тут теж продається. Ця фотка продалася на Шатерстоці за $2. Також Шатерсток. $2.10. Ескаватор. До речі, фотка ця теж зі смартфона. Були ми в білярні там, і поки всі збиралися, я не тратив час і виставив таку композицію. І вийшло, до речі, непогано. Продалося за $2.50 фотографія. 2 хвилини затраченого часу фотографія починає приносити свої плоди. Тема стоматології – це ортодонтія. Ця серія непогано продається. Ця фотка продалася за $2.08. Це ми були в аеропорту. Там, по-моєму, магазинчики такі були, всякі бутіки з різними товарами. Ця поличка з окулярами сонцезахисними непогано зайшла. Ця фотка продалася за $4.20. Знову Shutterstock, ліс зверху. І це вже був такий нормальний сінгл за $34. Друзі, тепер коротенько розкажу, що ми знімали в березні. Починається такий більш весільний сезон. Ми ще у нас паралельно зі стоками ми займаємося і весільною, і портретною фотографією, лавсторі знімаємо. І ось у нас було таких декілька пар в березні, ми були на воркшопі. Деякі фотографії з них будемо підражати на стоки також. Був міст Віадук в Орохті, там в Карпатах, такий дуже гарний. Ми пішли з ними в гори, там була така імпровізований такий столик, торти. Також з дрона познімали цікаві такі фотки. Це була одна пара у нас, друга пара. Також ми були в такому будиночку в Карпатах. Це вже третя пара Івана і Іра. Всередині познімали такі кадри. До речі, це деякі з них нормально зайдуть на стоки. Ну, така класична love story. Ну і четверта пара, це у нас також тема весілля, Макс і Маша, теж на фоні гір, потім ще були фотки з автомобілем, ну, знімали для інстаграму в тому числі. Ось таке коротеньке було відео з продажами за березень. Друзі, дякую всім, хто дивився. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Пишіть свої питання в коментарях, які, на яку тему ви б хотіли, щоб ми записали відео. Що вам цікаво на тему стокової фотографії, не тільки, обов'язково будемо всім відповідати. Дякую всім за увагу. До зустрічі.